Сьогодні у Кременчуці відбулась зустріч підприємців Кременчука та підприємців інших міст України, які наразі проживають у Кременчуці. На зустрічі підбили проміжні підсумки програми «Є робота», а також обговорили умови участі у цьому проєкті. Однією з головних завдань ініціативи підтримки підприємництва у нашому місті є налагодження партнерського діалогу влади та бізнесу. Тому ми об'єдналися з Кременчуцьким центром зайнятості, з податковою інспекцією, з Ощадбанком, з фондом підтримки підприємництва та «Дія бізнес Кременчук» та проводимо для підприємців інформаційні сесії і розповідаємо їм про те, як отримати гроші на розвиток власної справи в рамках програми державної «Є робота». Грант на власну справу може отримати кожен. Аби скористатися шансом отримати грант у рамках державної програми «Є робота», треба подати заявку та представити бізнес-план на нову справу чи розширення діючого підприємства, а також врахувати всі нюанси. Це програма мікрогрантів на бізнес. Тобто ви можете отримати гроші від держави на відкриття своєї справи, на закупівлю обладнання, навіть на приміщення, там, на оренду чи купівлю того приміщення. В обов'язковому порядку, якщо вам нададуть цей грант, вам потрібно буде виконати там певні умови. Умови різні, від працевлаштування однієї особи там до 40 в різних програмах, але це тим самим це можливо, по-перше, а по-друге, це дуже важливо сьогодні для нас, як для держави. Проєкт «Є робота» – чудова можливість для українців почати нову справу або розширити вже існуючий бізнес. Тож підприємці із задоволенням долучаються до програми. Коли є єдиномислівники, ми допомагаємо просто на голому ентузіазмі, щоб з'явилися нові робочі місця, щоб у нас є переселенці, які відкрили свій бізнес, яким согласували гранти. Є швійний цех, які, ну, вони працюють, вони створюють нові робочі місця, їм потрібно просто доповнительне оборудовання. Государство виділяє гроші, гроші повертаються тільки налогами і зборами. Все. Якщо ви давно мріяли відкрити власний бізнес, у вас є креативні ідеї, програма «Є робота» саме для вас. Не втратьте можливості отримати грант на створення справи своєї мрії. Марія Бердаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.